8 ранку лікарка ультразвукової діагностики Ольга Баранчук приймає пацієнток. Прийшла перевірити молочні залози Юлія Румик. Я рада, що ви сьогодні завітали прийти обстеження та бути впевнені у здоров'ї своїх молочних залоз. Проходьте, будь ласка, роздягайтесь, будемо проводити обстеження. Я вважаю, що дуже важливо вчасно це виявити і попередити якісь негативні наслідки для організму. Тому я щоразу проходжу планові обстеження в той час, коли назначає лікар, і закликаю всіх робити це, оскільки ваше здоров'я у ваших руках і це найбільш важливе, що є у людини. Юлія Румик відразу отримує заключення від лікаря. Вас вітаю, у вас все добре, ви прийшли на чергове обстеження. Тепер ви на рік можете бути впевнені, що у вас все добре. У разі будь-яких змін в молочних залозах необхідно звертатися до лікаря, говорить лікарка ультразвукової діагностики Ольга Баранчук. Всі жінки, які мають статево зрілі від 18 років, повинні час від часу проводити самообстеження молочних залоз. Всі жінки після 40 років обов'язково мають проходити мамографію один раз на 2 роки, після 50 років щороку обов'язково проходження мамографії. Щорічно 20 жовтня в пологовому будинку номер 3 проводять День відкритих дверей, присвячений Всеукраїнському дню боротьби з захворюванням на рак молочної залози. Мета – привернути увагу до проблем ранньої діагностики та лікування раку молочної залози. Звичайно, саме ці дні були обрані для скринінгу, тому що це Всесвітній день. Але наші гінекологи всі поінформовані щодо цих рекомендацій. Вони нададуть рекомендації щодо подальшого скринінгу, якщо це необхідно. Тому пацієнтки можуть звернутися будь-який час для того, щоб зробити скринінг. З 8:00 до 14:00 в жіночій консультації пологового будинку номер 3 оглянули 11 жінок. У жодної раку не виявлено. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.